Вітання всім, хто з Veritas. Говоримо ми сьогодні про війну, про її наслідки, про те, як нам всім переживати ці страшні часи, ці часи, які, здавалось би, просто ненормальні, адже ми всі переживаємо цю ситуацію, яка є для нас. І говоримо ми сьогодні з Налею Куцак. Доброго дня. Доброго дня, вітаю всіх. Дякую за те, що відгукнулись на наше запрошення. І насамперед, я думаю, що питання цікавить багатьох, зокрема тих, хто живе тут, скажімо, далеко від фронту, кого війна майже не торкнулася фізично. Чи маємо ми ті, хто проживає у відносній безпеці, так, де не стріляють, де нема окупантів, де, слава Богу, мирно, відчувати почуття провини? Адже ну, у нас так все добре, ми можемо десь радіти, веселитись, так? Чи маємо ми переживати відчуття провини перед тими людьми, які опинились там, де небезпечно? Дійсно, актуальне таке питання. Працюю як консультант, як терапевт, і дуже багато людей до мене звертаються саме з таким питанням, що вони відчувають провину, відчувають, що замало роблять, що в порівнянні з іншими вони взагалі нічого не роблять. Да? Так здається, ніби вони ніякого свого внеску не роблять для перемоги. І коли ми починаємо розмовляти, розглядати ситуацію кожного, люди доходять до висновку, що так насправді кожен відповідає за себе саме в тій ситуації, в якій він знаходиться. Ми не маємо такої самої ситуації, як люди на лінії фронту. Ми не переживаємо те саме, що переживають наші захисники, котрі нас безпосередньо захищають зі зброєю в руках. Ми живемо відносно в мирні, на мирній території, да? Відносно безпечно, бо не знаємо, як ситуація може змінитися. І наше завдання – робити те, що ми можемо саме в своїй ситуації. Було би таким немудрим приміряти себе до чужої ситуації і відчувати провину чи порівнювати себе, скільки робить хтось, зовсім в іншому місті, в іншій ситуації, в іншій загрозі, там, де дійсно потрібно справлятися по-другому. Тому ми відповідальні тільки за те, що переживаємо сьогодні ми, що вибираємо сьогодні ми в своїй власній ситуації. І ну, тут без порівнянь. Дійсно, кожен собі сам дивиться, що він робить, да? Що роблю для себе. Бо перш за все можу відповідати за себе. Чи я вибираю, будучи за декілька сотень кілометрів, да, чи навіть більше, там вже до тисячі можу доходити до лінії фронту, і чи я вибираю сторону життя, чи я вибираю сторону смерті, сторону війни. Чи я собі дозволяю жити, коли мені Бог дає можливість жити? Чи я вже себе хороню, вже собі забороняю на будь-яке життя, на будь-яке задоволення, на будь-яку радість, бо я ставлю себе в ситуацію людей, котрі на лінії фронту. Тут кожен має собі дати сам відповідь. Кожен має взяти відповідальність саме за себе, не за когось іншого. Я думаю, що да, кожен з нас має цю мудрість, і Господь в Святому Письмі також говорить, кладу перед тобою життя і смерть, вибирай. І наша ситуація також нам кладе життя і смерть, вибирай. Наші захисники за нас б'ються, щоб ми могли жити. І ми маємо використовувати цю можливість, яку вони нам дають, щоб дійсно жити, щоб робити щось для себе, для своєї сім'ї. Так, можна волонтерити, допомагати їм там. Але все ж таки використовувати всі можливості, щоб жити. Що означає «я вибираю життя»? Тому що ну, фізично людина може жити, але чи проживає вона це життя повноцінно? Чи не живе вона його так, ніби вона вже померла? В страху, в неупевненості, в тому, що вона не знає, що буде далі. І в цій розгубленості там погано, мені тут добре, і я маю жити, але ну так, не жити. І це знову ж таки, да, до кого ми приєднуємось, до чого ми приєднуємося? Можемо приєднатися до жертви і впасти в роль жертви.
Тобто зняти з себе будь-яку відповідальність за те, що навколо мене відбувається, що зі мною відбувається в цій ситуації, в якій я знаходжуся. Бо ми вже приклеїлися до інших людей, які дійсно переживають стан, да, страждання, вони в якійсь мірі є зовнішньо, принаймні є жертвами. Не знаємо, як кожен справляється внутрішньо, ми їх тільки бачимо. Можемо бачити, да, ситуацію Маріуполя, ситуацію людей, які були в окупації, які зараз є в окупації. І ми, будучи в відносній безпеці, можемо вже приєднатися до них і так якби також на себе приміряти роль жертви, яка абсолютно не пасує до нашої ситуації реально. Що таке роль жертви? Бути жертвою – це позбавити себе відповідальності. Бо життя зі мною щось робить. Не я живу своє життя, тільки життя зі мною щось робить. Ситуація зі мною щось робить. Переживання інших людей зі мною щось роблять. Та як страждає хтось зі мною, це щось робить. Погляди інших людей. А що про мене подумає хтось? Це зі мною хтось щось робить. Так? І я перестаю відповідати за себе, перестаю вибирати, приймати рішення. Ну, бо нащо? Нащо? Якщо і так все так погано, і там люди страждають, ну і я вже буду так само страждати. Так? І це така дуже безвідповідальна, недоросла позиція бути жертвою. Так насправді ми навіть дійсно знаходячись в дуже складній ситуації, можемо для себе щось вибрати, можемо про себе якось подбати. І до тих пір, поки ми приймаємо рішення, до тих пір, поки ми здатні вибирати будь-що для себе в своїй ситуації, ми керуємо своїм життям. А й мінімально, але керуємо. І тоді ми жертвами не будемо. Ми будемо справлятись, ми будемо робити те, що від нас залежить, і ми будемо в такій відповідальній дорослій позиції. І тоді ми зможемо дійсно жити. Це просто, так, це просто сказати собі, я не жертва, я беру відповідальність за своє життя, за свої вчинки, взяти себе в руки. Не те, щоб взяти себе в руки, тільки подумати. Да? Я зараз я можу поміняти ситуацію тих людей, про яких я думаю, до яких я приклеїлась? Да? Не можу. А в своїй ситуації що я можу? Да? Я маю з ними співстраждати на відстані, не маючи впливу на те, що з ними відбувається, чи я маю використовувати всі можливості, щоб впливати саме на свою ситуацію, в якій я знаходжуся і жити. Можна сказати про таку травму спостерігача. Якби переживаємо за когось, не маючи реальної можливості змінити його ситуацію, ми більше травмуємось, чим та людина, котра знаходиться безпосередньо в якійсь важкій ситуації. Треба зробити вибір і може для себе будь-що, будь-як про себе подбати. Хай це буде мінімальне, але вона може, мені. Повністю не впасти в цей. Що, ну, може, скажете один, два, три пункти, не знаю. Сказати собі те, щоб просто чітко відмежуватися від цих страждань, скажімо так, да, не війти в них повністю, не прожити чуже життя замість свого. Я запитую себе, коли відчуваю якийсь дискомфорт, да? Відчуваю, що щось для мене є важке, щось переживаю. Ну, ще не розумію, що. От є якийсь внутрішній біль, як ви кажете. Да? Перше запитання. Що я відчуваю? Що зо мною? Що це я проживаю? Яка емоція появляється в мене? А є всього 4 таких базових емоцій. Да? Можна їх навіть записати собі або запам'ятати. Це смуток, це страх, це гнів і це радість. От 4 така база, від них вже йдуть всі інші. І ось я собі запитую себе, що зараз зі мною? Яка емоція, яку я емоцію переживаю? І, наприклад, да, я доходжу до того, що мені страшно. Да? Я відчуваю страх. Запитую далі, другий пункт. Що таке відбувається, що мені страшно?
Угу. Називаю себе, так? Далі. А як я хочу, щоб було? Я хочу так і так, щоб там чогось не було, якогось, да, чинника, чи щоб щось змінилося. Що я в своїй ситуації можу для цього зробити? І тут я можу вибрати для себе дуже багато варіантів. Я можу молитися, я можу тікати, я можу нападати, я можу там. Я вибираю багато пунктів в залежності від своєї ситуації, від того, що проживаю, що на мене діє. Я багато-багато можу собі виписати, що я можу зробити. І наступний пункт. Я вибираю щось з цього всього, за наслідки чого я готова нести відповідальність. І коли я роблю вибір, беру на себе відповідальність, ця емоція, цей біль, він дуже сконкретизований, і він перестає мною бути. Я на нього впливаю, бо я вибираю в своїй ситуації і беру відповідальність, я вже не жертва. Не ситуація керує мною, а я керую ситуацією. Змінити. І навіть, коли я дійду до пункту, що я нічого не можу в цій ситуації, так, то я також приймаю певне рішення. Так? Якщо я не можу змінити цю ситуацію, то що я можу зараз в своєму житті, так, в тому місці, де я знаходжуся? Можу змінити, щоб війна закінчилася. Але що я можу? Я можу жити, я можу працювати, я можу дбати про своїх дітей, я можу волонтерити, я можу то. Я щось вибираю. Так? Конкретно сьогодні я роблю то і то. Коли я так розподіляю, розумію, я перестаю бути жертвою, котра просто страждає.